Продовжуємо програму «Політклуб» на телеканалі TVI. У нас зараз наша колега Юлія Банкова з штабу партії регіонів. І там у неї несподіваний співрозмовник, який міг би, в принципі, на цих виборах представляти іншу політичну силу, але її вже немає. Будь ласка, Юлія, поговоріть з шановним співрозмовником. Юлія, ви мене чуєте? Добрий вечір. Так, я прекрасно чую. Добрий вечір. Сергій Леонідович Тігіпко зараз на прямому включенні з нами із штабу партії регіонів. І щойно Віталій Портніков сказав, що ви могли би в новому парламенті представляти повноцінно іншу політичну силу, але ви от йдете з партії регіонів. Ви і маєте 20% голосів. Ви це можете прокоментувати? Теоретично могло таке статися, але ви знаєте, от сьогодні і нові сили з'явилися в парламенті, і про це вже можна говорити. Але в чому проблема? От, на мій погляд, домовитись опозиція не зможе і сформувати більшість не зможе. А якщо б і змогла сформувати більшість, то я думаю, що це була б велика проблема для країни, тому що була б різне бачення того, що потрібно робити в країні між різними гілками влади, між президентом, скажімо, між урядом, між кабінетом міністрів. Я вважаю, що це далеко було б не саме краще. Я зробив свій вибір. Я знаю, що вертикаль влади зараз вибудована. Вона має проблеми, вона має недоліки, але саме головне, у нас є можливість в Україні робити зміни. Без цього ми тупцюємось завжди на місці. І зараз, після того, коли ми отримали оцю більшість і коли ми отримали підтримку виборців, наше завдання – зробити ефективними ці зміни, для того, щоб люди відчували їх. Чому ви думаєте, що опозиція зараз не може мати більшості у парламенті? Ну, тому що я знаю, що відбувається по мажоритарним округам. Ми слідкуємо і слідкували весь час за рейтингами наших мажоритарних депутатів. Ми виставляли туди сильних людей, які відбулися, які такі дуже конкурентоспроможні були на цих виборах. Ми там отримуємо подавляючу більшість перемог. І тому опозиції просто не вистачить голосів. А ще і інша проблема. Зможуть вони домовитись чи ні? Зараз будуть в першу чергу думати про президентські вибори, і тому я думаю, що домовлятися їм буде дуже важко. Сергій Леонідович, те питання, на яке сьогодні Микола Азаров не відповів, що буде з урядом? Чи буде Азаров прем'єр-міністром і що буде з іншими членами Кабміну після того, як от новий парламент запрацює? Я вважаю, що Микола Янович залишиться прем'єр-міністром. Частина тих людей, які є в списках, залишиться в парламенті. Частина, може, повернеться. Нема конкретної відповіді. Не від того, що ми не хочемо відповідати, що станеться. Просто ми самі до цього до кінця ще не знаємо ситуації. Чому? Тому що, перше, можлива якась коаліція. Я не знаю, як себе поведуть всі партії, які прийшли в парламент. Може, хтось захоче прийти у владу. Якщо прийдуть у владу, це потрібно вже говорити про ті посади, які, на які вони будуть претендувати. Так робиться у всьому світі. Тому, можливо, якась зміна конфігурації влади, скажімо, в тому ж кабінеті міністрів. Це сьогодні просто зарано це говорити. Не від того, що ми не хочемо. Дійсно, ще до кінця нічого не визначено. В мене ще питання таке стосовно моїх колег-журналістів. Сьогодні, не знаю, чи ви чули цю розмову, Микола Азаров спочатку до Соні Кошкіни, потім Борис Колєсніков до Мустафи Найєма говорили не дуже ввічливо на запитання, які їм журналісти ставили. Це було, ну, м'яко кажучи, невічливо. Чи ви це чули? Як ви можете це прокоментувати, таке ставлення до журналістів, таке спілкування? Я не чув, тому що якраз паралельно тут давав інтерв'ю і, на жаль, не чув. Ну, приїду, зайду в YouTube, подивлюсь. Але, ви знаєте, зараз вибори пройшли, і я можу сказати, що я теж попадав в такі ситуації, коли журналісти дуже жорстко питали якісь моменти, задавали незручні запитання. Я вважаю, слава Богу. Слава Богу, що у нас є такі, вибачте за слово, косючі журналісти, які не дивляться в рот владі. І я вважаю, що це дуже добре. Чому? Тому що, будемо казати відверто, це політикам незручно. Це важко переживати морально.
любій людині це було б важко. Але з другого боку, якщо ми не будемо мати незалежної преси, ми ніколи не подолаємо корупції, ми не будемо мати серйозної опозиції, тому що її просто ніхто не підтримує. І в кінці кінців країна просто програє. Я хочу перефразувати, останнє питання буде до вас, яке ставив, власне, ну, через який конфлікт в Бориса Вікторовича з Мустафою виникло. Він просив прокоментувати, зокрема, журналісти телеканалу TVI з'ясували, що під час передвиборчої кампанії з державного бюджету були виділені найбільше грошей саме там на східні регіони. Ви, очевидно, бачили цю інформацію. Вам це питання, як ви можете це прокоментувати? Ви знаєте, все, що стосується бюджету, все розподілялося, наскільки знаю я, і це був принцип підтримки, все розподілялося стосовно чисельності людей, які живуть в тому чи в іншому регіоні. Якихось значних змін ніхто не хотів проводити. І я вважаю, що навіть такий принцип, я думаю, це достатньо розумно було. Ну, може Львів, Донецьк, Харків і Київ отримали більше, ніж інші регіони у зв'язку з Євро-2012. Але мені здається, що проведення такого серйозного заходу варто було того. Добре, я вам дуже дякую, Сергію Леонідовичу, Віталію, студія. Так, тут пан Вечірко хоче до пана Цігіпка звернутися, він скаже кілька слів йому, а ви їх передасте. Не критичних, ви ж розумієте. Так, коротко, тому що у нас обмежений на великий жаль час. Ну, давайте тільки коротко. Сергій Леонідович, ви правильно сказали, всі питання, які зв'язані з бюджетом, вони не зв'язані з передвиборною кампанією. І всі питання, які ви освітили, всі по тим же телестудіям задають. Ви правильно сказали? Спасибо за підтримку. Я перекладу вам, пане Вечірко. Пан Вечірко каже, що всі питання не пов'язані з бюджетом, не пов'язані з передвиборчою кампанією. Так що він просто підтвердить нам точку зору Сергія Леонідовича. Передайте Сергію Леонідовичу, що він знав. Добре, всі... дякую. Передам слово. І щасливо. І тепер, значить, будь ласка. Да. Ще, знаєте, я хотів би, щоб ми повернулися трошечки от до тих шановних двох спостерігачів, які, на жаль, вже пішли. От, але ну, мене тут ситуація цікавить, що з точки зору міжнародної оцінки того, що у нас сьогодні відбувається, відбудеться завтра. Я маю інформацію з багатьох джерел стосовно того, яким чином закордонні спостерігачі оцінювали те, що вони бачили на виборчих дільницях. І скажу вам відверто, надзвичайностей такого типу, які б поставили під сумнів демократичність, не було. І це, я вважаю, великий позитивний момент, тому що він нам дає можливість сподіватися на те, що січень-лютий стануть для України можливим шансом для того, щоб була підписана угода про асоціацію. І це надзвичайно важливо з точки зору стратегії нашого розвитку. І я хотів би, щоб ця, власне, ідея і тенденція не загубилася. І давайте подумаємо, піднявшись над поки що нашими політичними моментами, партійними і так далі, про оцю дуже важливу річ, яка може для нас означати перехід Рубікону. Щось хочу заперечити? Попередньо? Хочу заперечити. Хочу сказати, що в попередніх звітах і ОБСЄ, і інших міжнародних організацій було сказано, що підготовка до виборів, ми не кажемо про день голосування, ми кажемо про підготовку до виборів, що вона проходить, в яких умовах це було сказано, Юлія Тимошенко у в'язниці, Юрій Луценко у в'язниці, багато інших факторів. От я попросив зараз, колега мені прислав територію відключення каналу TVI, і ви побачите, що там демократичні сили будуть мати найменше голосів, а порушень буде найбільше. Це просто математично одне накладається на друге. І це вже є все в звітах міжнародних організацій. Як будуть рахувати голоси, ми теж не знаємо. Ми зараз тут всі сидимо, посміхаємося, але ми побачимо, що буде завтра. Тому те, що стосувалося цих оцінок, які дані, буде дані сьогоднішньому дню. Справді, українці проявили себе зрілою і розумною, і мудрою політичною нацією, безумовно. Але це не означає, що немає зауважень до цих виборів. Василь, будь ласка, тільки представляйтеся. Я якраз не маю на увазі, що немає зауважень. Безумовно, вони є, і вони критичні, і їх багато. Але вони не є такими, що не дадуть можливість визнати вибори
Мені здається, що... пан Володимир, що це все ж таки приймається рішення по тому, як буде проводитися підрахунок голосів. Ні, безумовно. Але попри це, давайте просто бачити перспективу. Це дуже важливо. Да, будь ласка, представляйтесь, тільки боюсь кажу. Павло Петренко, «Батьківщина», керівник юридичного департаменту штабу. Ну, насправді, саме цікаве зараз відбувається не в студіях. Не в студії, очевидно. Не в квартирах наших співгромадян, які нас зараз дивляться. Саме цікаве відбувається комісії, зараз да. На виборчих дільницях, де підраховують голоси. І я щойно отримав саме таку останню інформацію від наших спостерігачів, з наших штабів. Ну, можу констатувати, що масово Дніпропетровська, Донецька, Київська область, навіть Закарпаття, Луганськ, Миколаїв намагаються вилучити спостерігачів від «Батьківщини», від «Свободи» з дільниці. З одної тільки цілі, для того, щоб правильно підрахувати голоси. Це та сама проблема, яку озвучили сьогодні наші колеги з приводу явки. Чому Східна Україна затримує явку? Тому що це комплексна проблема. Виборець партії влади не прийшов і не проголосував. Тобто він проявив свій протест ногами. Тобто просто не прийшов. Зараз партія влади для того, щоб хоча б дотягнути до тих результатів, які показані в екзит-полах. Це не так просто, тому що насправді він ще й не проявив довіру до опозиції. Ну, давайте ми будемо говорити, що це були їхні базові регіони. Тут питання не в тому. А ще хочу додати, проявив чи не проявив, теж побачимо завтра. Тому що спробуєте вийти з дільниці на сході в Донецькій області і сказати, що ви проголосували не за партію регіонів в екзит-полі. Це правда. Або порівняйте дані екзит-полів минулих парламентських виборів і теперішні. Вони збігаються, але не в усьому з підрахунком. Я ж тому кажу, що це реально ранкові розмови. І ті питання, які виникали під час, в день голосування, в принципі, найбільше порушень по всім виборчим кампаніям минулим фактично відбувалося в ніч. Виборчу ніч, а не в день. Послухайте, тому політичні лідери опозиційних сил завжди казали про необхідність захистити результати голосів. От захищайте. У нас є зараз насправді новації, тому що під час дня голосування до 20:00 ми зафіксували до 2000 порушень. Це було пов'язано з системними порушеннями, в тому числі це так звані голосування на дому, масові. Це так звані голосування на спеціальних дільницях, де нам навіть з певних місць позбавлення волі надавалися сигнали, що в'язнів заставляли голосувати в камерах, щоб при відповідних тюремниках ставилися галочки в бюлетенях. Чи масові голосування в лікарнях, в цих лікарнях, де штучно збільшували кількість пацієнтів 2-3 рази. Тому зараз саме важливо, насправді, щоб наші громадяни не розслаблялися і завчасно не думали, що вже перемогла та чи інша політична сила. Тому що все буде вирішитися цієї ночі. Тому що в Донецькій, наприклад, області, в Миколаївській області масово відключають світло і голосують, і рахують бюлетені. Рахують бюлетені фактично при свічках. А як це можна? А от так, для того, щоб веб-камери не фіксували момент підрахунку голосів. А, веб-камери. Тобто питань надзвичайно багато, і тут таким, що дуже важливим, я закінчую, дуже важливим, скажімо так, сигналом є те, що суди, вдумайтеся, масово почали в обласних центрах забороняти провадити будь-які мітинги на наступні 12 листопада. Це не тільки місто Київ, це місто Чернівці, це Житомир, це Полтава, це Черкаси. Тобто це ж говорить про що? Влада планує робити фальсифікації, влада розуміє, що люди, якщо вони побачать результати по мажоритарним округам, по спискам, які не відповідають їхнім моральним обвиненням, вони можуть вийти на вулицю. І це питання навіть не в тому, що політичні сили їх будуть до цього закликати. Люди просто виходити масово на вулицю. Я хочу відповідати просто. Где ви бачили, щоб увеличити в 2-3 рази кількість больних в відділеннях? Вы вообще представляете, я представляю, Никопольская городская больница номер 1, 130 койко-мест, 400 человек попали в уточный список выборцев. Вы же сказали. В три раза. Вы же сказали, я вам отвечаю. Ответьте, пожалуйста. Что это все вранье. Это невозможно юридически даже сделать. Я вам отвечаю. Вы говорите так. Это не можно сделать согласно закону. Если это делается Давайте с нарушением закона. Давайте посчитаем голоса. А потом будем уже обсуждать. Если это делается с нарушением закона, то это факт. Никому неправду не говорите, чтобы ваш бред народ не слышал. Спасибо. Ну, давайте. Представник партии регионов комментирует то, что он хочет комментировать, но есть факты, которые фиксируются на видео, есть факты, которые зафиксированы в том числе международными спостерігачами. Такие вещи происходили массово в Миколаївській области и Дніпропетровській области. По конкретным лекарням. Хочете что-то сказать? Да, я просто хочу сказать, что мы Светлана Фабрикант, партия регионов. Вы знаете, у меня такое ощущение, что практически каждый выбор, и это действительно так, вы все согласитесь, вне зависимости от того, кто у власти, кто в оппозиции, проигрывающий всегда говорит о фальсификациях. Каждый выбор,
именно эти слова. Закрытые участки, больницы. Это было и в предыдущие выборы, и когда у власти... Партия регионов было... тоже говорила? Совершенно верно. Так всегда, они были или их не было? Всегда все тогда, об этом говорят. Тогда. Я еще раз говорю, говорят. Сегодня никто этого не докажет, понимаете? Но говорят всегда все одно и то же. Я, разрешите, хотела поддержать пана Грызко сегодня и сказать о том, что мы с вами наблюдаем в том, что Украина наконец-то стала демократической страной, европейской. Знаете почему? Я, да, почему? Я ждала, что вы будете смеяться, и объясню почему. Посмотрите, какая тенденция. Почему сейчас? Почему сейчас, да, по результатам этих выборов? Посмотрите, у нас аналогия с Европой. Востребовано, я объясню, что я имею в виду. Сегодня востребованы в Европе крайне правые и крайне левые. И мы сегодня по этим результатам выборов это наблюдаем в Украине. И в Европе очень низкая явка. И мы тоже с вами демонстрируем очень низкую явку. То есть такие первые шаги к тому, к чему мы с вами все стремимся. Да. Ну не хотелось бы, но тем не менее, это же тоже есть сегодня. Будь ласка. Да, так вот, я как раз развивая мысль Светланы, могу сказать, что как бы у меня этот триумф демократии не вызывает никаких радужных... Потому что вы ждете финансовый кризис. Нет, дело не в этом. Финансовый кризис, это я не экономист, я картины рисую. Вот. Я к тому, что вот, я просто в силу своих там математических способностей на уровне первого класса сложения двузначных чисел, я так вот посчитал, что, допустим, авторитаристская партия регионов, которая имеет честь принадлежать вот Света, с которой мы с детства дружим. А как же она туда попала после вашей дружбы? Ну, это был сложный путь через сильную Украину. Это отдельная история. Да, так вот, авторитаристская партия регионов, которая, как-то художественно толкает страну в пучину авторитаризма, да, в сумме с двумя другими партиями, одна из которых коммунистическая, комментариев не требует, а вторая партия свободы, которая является сторонником, проповедует, да, социал-национализм, прошу не путать с национал-социализмом, правда, ничего общего, да? И говорит о приоритете прав нации над правами человека, вот суммы набирают, даже не считая мажоритарки, сколько? 60%, да? Даже в этом составе парламента. 50. Нет, 50. Почему 50? Регионы порядка 30, и где-то по 15 коммунистов. Нет, это вы преувеличиваете результаты. Нет, около вот. 50. Ну, да. Тем не менее, я считаю, что это как бы выборы, это уже поражение каких-то проевропейских цивилизационных сил. Тем более, что из этих сил только вот регионы имитируют какие-то евроинтеграционные стремления, а коммунисты и свобода относятся к ним очень скептически. Поэтому как бы, я считаю, что из этих выборов должны быть сделаны уроки, извлечены какие-то уроки. И очень хотелось бы, чтобы как-то проевропейский, иначе вот цивилизационно настроенный электорат к следующим выборам как-то все-таки мобилизовался, если эти выборы не будут последними. Спасибо. Владимир Лановой, спасибо за слово. Ну, во-первых, из выборов... Удар, надо говорить удар. Нет, я выдвиженец по Оболонскому району, самовыдвиженец, однопартийные выборы. Я прошел через серьезные муки ада, и они еще, конечно, не закончились. Все выключения света, разного рода наезды на джипах, запугиваниями наблюдателей. Все это было, внесение пустых бюллетеней. Кстати, я на тебя обращался, чтобы подъехали, посмотрели, но не приезжали, к сожалению. Так вот, дело все, конечно же, не в этом. Дело в том, что мы можем отметить какие-то серьезные изменения действительно в нашем общественном мышлении. Первое, позитивное, это то, что появились новые политические силы, которые нашли поддержку у избирателей. И это говорит о серьезных структурных процессах, которые происходят в нашем обществе. Тут сегодня об этом говорилось. По территориальному признаку, по
идейно-идеологическому признаку, по политическому, по взглядам там, на разные стороны жизни, в том числе международные наши процессы и тому подобное. Это хорошо. Но дальше, второе, мы слышим, что партия власти не собирается менять правительство. Они уверены, что они сберегут. Они имеют все юридические основания. Они могут не менять. Вот юридическая сторона как раз доминирует в их аргументах. Но никоим образом тут не присутствует социально-экономическая сторона. Потому что, я вам напомню, в процессе выборов партия власти забыла о социальных программах во время выборов. Потому что бюджета нет. Потому что он не выполняется. Потому что долги 4 лет сейчас надо возвращать. И сокращаются все буквально такого рода направления. Все обещания снимаются. Мы входим в состояние, когда бюджета будет недостаточно для выполнения внутренних платежей и для возвращения кредитов, ранее полученных властью. Мы входим в очень сложное финансово-экономическое состояние. Депрессия, которая уже есть в стране, падение промышленности, я возвращаю вас в реалии, есть. И это правительство не должно дальше искать пути выхода, потому что они будут всем рассказывать, что они прекрасно управляли эти 3 года. Вот это очень плохо. И еще один момент, третий, но и тоже негативный. Я не слышу сегодня слов о том, что у нас нет парламентаризма. У нас нет парламентаризма. У нас раздавлен парламентаризм. У нас действительно просто я думаю, что многие могут надеяться, что эти выборы вернут парламентаризм. Так вот, речь... Вот мы не слышали сейчас от представителей свободы о парламентаризме. Мы слышали об импичменте президента. Это красиво звучит. И придет новый президент, и будет спорить он с премьер-министром или еще какие-нибудь катаклизмы. Не может быть столько власти у президента. Он не должен управлять Конституционным судом, денежной системой страны, парламентом, местным самоопределением и управлением. Вот это ключевые моменты восстановления парламентаризма, передача ему всех прав кадрового, финансового характера, восстановление местного построение нормального местного самоуправления. У нас в Киеве люди дошли до полного убожества, особенно на периферийных, на окраинных районах города Киева. Люди, пенсионеры, живут с рынков, извините, такую простоту, но это картофель, это лук, 1-2 гривны больше себе не могут позволить. Ну, о ремонте своих жилищ, ну, такая, как говорится, ну, практика жизни. Вот в каком мы состоянии. Без местного самоуправления, Вы поработали на округе. Уничтожение районных советов, уничтожение районных бюджетов. Ничего не произойдет, не будет происходить в стране. И, конечно же, демократии в этом случае ждать нам не стоит. Спасибо. Продолжим дискуссию после рекламы на канале ТВИ.